Харківська обласна рада підписала угоду про співпрацю з податковою службою, а Асоціація органів місцевого самоврядування – з громадською радою при податковій службі. Це крок, направлений на допомогу громадам, зазначив голова облради Артур Товмасян. Документи, які ми сьогодні підписали, мають важливе значення. Це створення партнерських взаємовідносин між налогоплательщиками і органами влади, а також повернення довіри людей до налогової. Все должны понимать, что налоги – это прежде всего наполнение местных бюджетов, а значит и ремонт дорог, и обновление инфраструктуры, и социальная сфера. Поэтому будем вести разъяснительную работу с громадами, а также хотим улучшить условия для ведения предпринимательской деятельности. Згідно з документами, установи також сприятимуть розвитку підприємництва та працюватимуть над наповненням бюджетів. Ми зараз з органами місцевого самоврядування проходимо етап реформування і в частині фінансової децентралізації, і адміністративно-територіального устрою, і змін до податкового бюджетного законодавства. Тому наші органи місцевого самоврядування, наші громади потребують допомоги в тому, щоб це втілювати в життя і працювати на благо людей нашої Харківщини. Фахівці проводитимуть навчальні заходи, пояснюватимуть нюанси нововведень. Також у рамках угоди сторони консультуватимуться із громадськістю щодо вдосконалення податкового законодавства в цілому. Тільки тісне взаємодія з органами державної влади, місцевого самоуправління і громадськими організаціями, які осуществляють свого роду контроль від громадськості для госструктурами. Ну, я думаю, здесь только тесное взаимодействие, потому что основная наша задача – это создание комфортных условий для налогоплательщиков. Перша роз'яснювальна зустріч відбудеться вже 15 липня у Пісочинській громаді. Анна Олегова та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив».